Вы на канале Романія Романюк. Сьогодні ми будемо знімати мого кота. Так. Ірина нового кота. Це порода, як то він там? Вослевухий? Ні, порода кота, як вона? То хлопчик маленький, такий впертенький, ведмедик. Не любить на руках. Порода я забула. Блін, я забула. Британський чи який? Та, британський. А його тато був той, не британський, ну він сам, його мама британська, а його тато був інший. Ну, ясно. Якась інша порода, я не знаю. Давайте ми його обдивимося, який він, очки він на вигляд. Очки в нього жовті, які маленькі, вушка в нього загнуті і мачусінькі, як ведмедика. Він такий жирненький. Так, от во його... Такий він дуже м'який і гладенький на ощіп. Ось його ігрушка, самородна. Ось такий. Це був домик, зараз ми покажемо вам туалет його. Так, да, і домик. Ну, доміка ми... немає його? Подивимося, як він буде гуляти по кімнаті. Він спати буде. Так. Що збуде Лео? Підемо подивимося на його власний туалет. Отакий ми пісочок йому даємо. Отакий, як терса. Можна давати такий мускільним свинкам, вони дуже обожають такий. І ще мама для котів оце їсти, але краще не пробувати. Ні, то їсти не можна, то ж терса. Пішли, подивимося на домик. Я де там домик? Доміка нема. А де? Та він, вроді, в сараї. Чого? А то Масик там на стіну зробити. От бачите, він так от ховається, він боїться камери. Так? Він боїться камери. Масик, ти боїшся камери. Масик боїться камери. Все. Масик боїться. Зараз будемо гратися, якщо він зараз захоче. Дивимося, як він буде гратися. Він ще маленький? Або не дуже маленький? Один рочок має. Або менше. Отакий котик маленький. Ловимо на вудочці котика. Не хоче брати сірий котик. Ну, в нього ще була така чорна мишка тобі. Дай лапу, дай лапу. Виходь, маленький котик. Виходь. Ну що ти до камери боїшся? Ой, Боже. Дивіться на нього, як він м'яшка. Він тільки... Це панський кіт. Він тільки їсить легень. Більше нічого не хоче. М'ясо саме. Тільки спить. П'є тільки молоко. Ну і смішно. Раз я помню так... Перебирає. Раз так помню я... Іра, не відпіває. Десь так я помню, коли він не кашкав, її дзвонили, і все таке. А потім тут я чекаю. Ой, який легенький. Почав срати. Сідай, все, хай. Так, ми будемо дивитися, що він буде робити. Так, ми слідкуємо за ним. Тут трохи буде темно, тут світла нема. А вон, тепер є. Слідкуємо. Ну, тому він від камери втікає. Ну, і він під столом. Так, ну отак. Всім пока! І підписуйтесь на канал Романія Романюк. Пока! Пока! Ставте лайк. Пока!